У майже пересохлу влітку купіль на джерелі Святої Анни повернулася вода. Нині сягнула вже того рівня, коли можна зануритися з головою. Попросити про важливе, подякувати за отримане і зачерпнути життєдайної сили. Задля цього пан Сергій приїздить із Дніпра до джерела Святої Анни. Сюди почав їздити з 2007 року. На цьому істочнику я відчуваю так називаємо місце сили. Просив частично і за пленних солдатів, за наших. От. І для дітей своїх просив. Брак води насельниці скиту Праведної Анни сприйняли за знак того, що купіль треба почистити і облаштувати. Вивезли весь намул, якого було дуже багато, підсипали дно пісочком чистим. Укріпили стіни, щоб нічого не обсовувалося, і зробили фундамент над канавою, над яким в скорому часі, якби облаштовище, побудується ще роздягальні купелі для людей. Прибувати вода почала наприкінці листопада. Відтоді щодня тут фіксують підняття рівня на 2-3 сантиметри. Ті, які хочуть погрузитися повністю, вже можуть це зробити. Приємно, коли стало більше води. Навіть приходиш і самому радісно, водички багато. Відтак, навіть у передноворічних клопотах, а й нечисельні прочани усе ж знаходять час зануритися у благодатну купель. Здоров'я просили, здоров'я і всім, що приїжджали сюди, купалися в святій водиці. Уже на водохреща сестра Рахиль прогнозує значно жвавіший потік прочан до джерела Святої Анни. Валентина Гордич, Микола Мельничук, інформаційна програма «День».